Ось так шестирічний Костянтин Бугаєнко грає в квача у фортеці «Лабіринті» разом із своєю молодшою сестричкою Ксенією. Хлопчик каже, вже кілька років разом із мамою приходить на цей майданчик бавитися. Коли побачив корабель, захотів стати моряком. З сестрою граюся тут. Я граю у схованки та квача. Зараз те, що відбувається, те, що знаходиться тут, це дуже цікаво для дітей, дуже цікаво і для дорослих, і тут дуже приємно проводити час, відпочивати душею, відпочивати від всіх невзгод. Це єдиний майданчик для дитячих забав у Братському, каже місцева жителька Алла Бурико. Був колишній садочок тут раніше, там були гойдалки. Навіть гойдалки були раніше ці, ось маленькі, з дитячого садку. А так не було. Коли садку не стало, не стало і взагалі гойдалок. Онук є, приводжу його сюди. Йому дуже подобається на гірках кататися. На території майданчика знаходиться більше 15 споруд, зокрема водний та вітровий млини, віз та гойдалки, а також футбольне поле з трибунами і спортивна зала для дітей. Найбільші будівлі – фортеця, вежа та корабель – зроблені із сосни. Один із творців майданчика Ілля Антошкін каже, 3 роки тому з напарниками створили фортецю, потім корабель, а вже весною цього року побудували і вежу. Чоловік зізнається, звести споруди було нелегко. Я ніколи не робив це, ніколи не зіштовхувався. Там в інтернеті якісь зразки подивився, як вже робили. А ось ці прорахунки якось Бог дав мудрості і уяву, щоб це все уявляти. Просто це все ж у пропорціях треба, прорахувати всі пропорції. Ну і так потроху з голови. Малював на аркуші. Десь щось бачив, зразки брав, десь відвідував якісь місця. Я не сам все це робив, у мене були постійно помічники. Двоюрідний брат багато працював, рідний брат, помічники з татової фірми. За словами Іллі Антошкіна, загалом майданчик будували близько 5 років. Ось тут, у столярному цеху, в сусідньому селі Плодородному, виготовлялися основні елементи дерев'яних споруд. Обрабатуємо доски, підготовлюємо вже по розмірам. Обробляємо дошки, доводимо до розмірів за товщиною, шириною, всі заготовки. Намагаємося так, все по максимуму тут підготувати, а там вже збираємо на місці. Якщо мінімальне за розмірами, то збираємо тут. Ну, як гойдалки, наприклад. Збираємо тут і перевозимо туди готове. Доручив будувати майданчик Іллі Антошкіну його тесть Володимир Пержинський. Фермер каже, приїхав у село Братське 25 років тому. На той час тут був лише старий стадіон та гойдалки в занедбаному стані. У мене був дуже хороший учитель. У мене був дуже гарний вчитель Геннадій Гоздик. Коли я вчився у школі, він витрачав свій час, користувався своїм авто для того, щоб ми, як діти, змогли потрапити на змагання десь у районний центр, десь в область. Ну, напевно, цей урок залишився у мене на все життя і коли я приїхав в це село. Я приїхав після служби в рядах Збройних сил Радянського Союзу і побачив, що тут багато талановитих дітей. Ну і для того, щоб діти мали можливість, перебуваючи в селі, витрачати свій час не тільки на мобільні телефони, комп'ютери, але й мали можливість десь провести вільний час. З цією метою будувався цей, скажімо, спортивно-відпочивальний майданчик. Собівартість будівництва майданчика невелика, каже Володимир Пержинський. У нас в селі є фермерська. Взагалі у нас тут в селі є фермерське господарство, і я працюю з 2000 року. У мене є напарник Юрій Петрович. Ми працюємо разом, у нас господарство. І гроші, які ми виділяли на будівництво, то що заробляв наш колектив. Це була моя ідея зробити корабель, фортецю. Чому фортеця? Тому що, напевно, це Запоріжжя, Хортиця. Ось було цікаво, щоб фортеця була в обласному центрі, на Хортиці та у селі Братському. Чому корабель? Корабель підглянув мандруючи. Вежа. Ну, напевно, якщо чесно, то я, крім всього, ще парашутист. Ось мріяв десь на гору побачити небо, тому, напевно, виникла ідея цієї вежі, і ми її побудували. Майданчик розташований на території, яка належить родині Володимира Пержинського. Вхід сюди безкоштовний. Прибирають довкола, доглядають та ремонтують споруди співробітники фермерського господарства. У майбутньому тут планують створити статуї казкових персонажів та облаштувати зону для споживання їжі. Дар'я Пасічник, Віктор Петрович. Новини на Суспільному. Запоріжжя.